себе трошки розкажете самі далі, добре? І ми подивимося зараз для початку кліп з піснею, яка створена на слова Віталія. Ну, по-перше, я хочу подякувати Жені за те, що він нас тут зібрав. Прекрасний творчий вечір, прекрасні фотографії. Бачите, ми зустрілися два любителі фотографії, можна сказати, і два професіонали, тому що я теж починав свою журналістську кар'єру з професії фотокореспондента. Причому фотокореспондента Новосанжарської районної газети, де я пропрацював 9 років. Ну і тому навіть фотографії, я оцінюю фотографії, вірші з точки зору професіонала, і скажу, що ну, як фотограф бездоганні фотографії, думаю, що ну, кожен журнал, кожне видання мало б за честь друкувати Женіні фотознімки. Ну а що стосується, да, бачите, і дякуючи йому, якось я приїхав, власне кажучи, сюди не стільки відпочивати там, скільки працювати, тому що я пишу зараз книгу про одного тут новосанжарця земляка Івана Олексійовича Джалого, який багато років був головою райспорткомітету. Але ну, теж якось тут втягли мене в творчий процес зразу, бо зібрались, мабуть, творчі люди. Тому ну, трапилось так, що ну, нещодавно теж у мене відбулася подія така. Приємна. Ну, ви зараз подивитеся, тоді я, можливо, додам. Я пройшов тисячами доріг, десь невдачі косив я Глотаву, та на рідний вертало поріг, знов до тебе. До тебе Полтаву. Моє щастя тут вічне живе, моя пісня над Ворсклою лине, над Полтавою тихо пливе, тепла осінь ключем журавлини, бо таких як у тебе очей. Анатолієм, і він каже, що ну, давай напишемо якусь пісню про Полтаву.
І от вийшло, воно просто раніше називалося «Пісня про Полтаву», але потім вийшли на цю назву «Полтавська осінь журавлина». Ну і, як каже Анатолій, от вона була презентована в Полтаві, там на Театральній площі, на День міста. Але Анатолій написав її раніше, оскільки він гастролює часто дуже по Полтавщині, то, каже, її вже співають в різних районних центрах нашої області, тільки змінюють слова. Там, над чорнухами тихо пливе, тепла осінь ключем журавлиним над диканькою пливе, і я думаю, що і буде вона і над Санжарами пливти. Да, над Санжарами тихо пливе, тепла осінь ключем журавлиним. Так що, я думаю, що пісня для більшості наших районних центрів вона підійде. Ну, а хороша вона чи погана, то оцінювати не мені, а тим, хто її слухав. В даному випадку вам. Спасибі. Я пройшов тисячами доріг, десь невдачі косив я готаву, та на рідний вертало поріг. Знов до тебе, Полтаву. Моє щастя тут вічне живе, моя пісня над Ворсклою лине, над Полтавою тихо пливе. Тепла осінь ключем журавлини, бо таких, як у тебе, очей не знайти і по всій Україні, і нема красивіших ночей, таких світлих, таких зоріних. Моє щастя тут вічне живе, ключем журавлини. Хай холодні впадуть вранці роси, журавлі нам літа відкурличуть, та з далеких доріг твої коси мене знов додому покличуть. Моє щастя тут вічне живе, моя пісня над Ворсклою.